Зараз команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами оголошує новий збір уже для 32-ї окремої механізованої бригади, яка тримає оборону в районі Куп'янська. Хлопцям важко, і ми маємо їх підтримати. Одному з підрозділів катастрофічно не вистачає позашляховиків, аби вивозити поранених та підвозити боєкомплект. Тож просимо всіх, хто має змогу, долучитися до цього збору. Реквізити банківського рахунку волонтерки Інни Лук'янченко ви бачите зараз на екрані. Щоб перерахувати кошти, можна скористатися також QR-кодом. Українська піхота просунулася за протитанкові рови і так звані «зуби дракона» на Запоріжжі. За даними Інституту вивчення війни, про прорив оборонного рубежу росіян говорити зарано, однак сили оборони України продовжують просуватися на Південному фронті. Легка піхота дісталася оборонних ліній неподалік Вербового, Роботиного та Новопрокопівки. Ситуацію на фронті детальніше проаналізуємо із Сергієм Кузаном, головою Українського Центру безпеки та співробітництва військового експерта. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Підказую, що певні є технічні негаразди, але ми їх всіх обов'язково подолаємо вже зараз. Ми чекаємо пана Сергія Кузана на зв'язку. Так, і ось він з'явився на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас ще раз. Вибачайте, бувають негаразди. А як оцінюєте просування Сил оборони України на півдні? Так, дійсно, на півдні в районі Роботиного справді є просування. І зараз завдання наших сил оборони – розширити ось цей плацдарм вклинення, ну, власне кажучи, для того, щоб можна було зайти вже безпосередньо в цю другу лінію, для того, щоб не турбуватися про резерви і для того, щоб, власне, розвивати наш наступ саме на цьому напрямку. Тому от по флангах йде розширення цього плацдарму. І, звісно ж, і окупанти реагують. Тобто ми бачимо, що вони перекидають свої десантно-штурмові підрозділи з Херсонського напрямку, з Луганського напрямку. Перекидають якраз на фланги для того, щоб стримати власне наше просування. Отже, стежимо, в найближчі дні і навіть тижні будуть продовжуватися ось такі активні тяжкі затяжні бої, але все ж таки ініціатива належить українській стороні. Скажіть, а як ви вважаєте, що далі чекає на Збройні Сили? Адже, от, наприклад, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун в ефірі марафону, він заявив про доволі міцну другу лінію оборони. Мовляв, це може бути ціла система лабіринтів, підземних тунелів. Тож чого чекати від другої лінії? Так, безперечно. Ми побачили, що протягом 9 місяців окупанти дійсно вибудовували інженерні споруди, в тому числі і дерев'яні, в тому числі і бетонували. Тобто ми спостерігали складні великі інженерні роботи. Тому окупанти зробили висновок, власне кажучи, із нашого просування. Тобто вони зробили висновок із поразок на Херсонському, на Харківському напрямках. І от вже тепер обрали собі тактику зариватися в землю. І це, до речі, також видно по діям окупанта, які найбільше число своєї піхоти, тобто вони залишають на півдні, а ось саме техніку застосовують на півночі нашого фронту, тобто, умовно кажучи, на Лиману-Куп'янському напрямку. Тому так, вони там дійсно закопались в землю, але наше командування знає, що робити із системою таких укріплень. Є план, є стратегія, і найголовніше те, що у нас є спеціально навчені саме штурмові бригади, штурмові підрозділи, які застосовують тактику малих груп, в тому числі і в от таких умовах зачистки, захоплення, зачистки ворожих окопів і, от, власне кажучи, інших їхніх інженерних укріплень. Тому так, бої будуть складними, це ще не вихід на оперативний простір, але все ж таки нам потрібно приготуватися іще до таких затяжних боїв, але попри це ми володіємо ініціативою. От наступне питання маю, що називається зірочкою. Питання таке, яку роль в прориві оборони на півдні відіграють американські танки? Ну і поясню, що вже вересень, як ви знаєте, американські партнери обіцяли нам броню саме на початок осені, тож коли чекати?
Так, дійсно, 31 танк «Абрамс», можливо, не цілою партією, але, можливо, частинами, там, наприклад, по 10 одиниць, буде доставлений на фронт. Звичайно ж, будь-яка броньована техніка – це значне підсилення якраз для нас, для наших піхотних підрозділів, тому що штурмувати будь-яку позицію, будь-яку посадку під прикриттям броні і плюс танкової гармати – це, звичайно ж, значно і значно спрощує справу. Однак розраховувати на те, що цих три десятки одиниць, будь-яких, до речі, танків, хоч американських, хоч німецьких, вирішать ситуацію на фронті, нам не варто. Нам потрібно ставитися до цього як придаток до наших все ж таки штурмових підрозділів, і своєю бронею, своєю гарматою вони зможуть краще закрити, захистити наших бійців і застосувати якраз по ворожим укріпленим позиціям. Тому так, наразі іде прогризання лінії фронту, де застосування масово танків, воно просто-напросто неефективне. І танки, і інша броньована техніка масово може бути застосована вже коли ми пройдемо ось цю, власне, лінію оборони Суровікіна і вийдемо на оперативний простір. От тоді можна буде говорити про більш-менш значущу роль, в тому числі танків і іншої броньованої техніки. А іще один компонент успішного контрнаступу – це точкові удари ракетами, так? І за даними, от, наприклад, Newsweek, там пишуть, що Україна атакує наземні цілі модернізованими протикорабельними ракетами «Нептун». Ну, а якщо до ракет від партнерів, от, чи чекати нам поставок, наприклад, німецьких далекобійних ракет? Так, безперечно, Україна робить все можливе, щоб отримати нарешті ту далекобійну зброю, яка вже раніше була заявлена нашими партнерами. І якщо ми говоримо про німецькі ракети «Таурус», то це аналог британським «Шторм Шедоу», «Скальпом». Тобто це та сама ракета, якою ми вже користуємося, і ми показали, власне кажучи, ефективність в тому числі і у використанні цієї ракети. Отже, питання тут лише політичне, і звичайно, що це робота для наших дипломатів, це робота для всієї коаліції, щоб ми якомога швидше отримали ці потужні крилаті ракети. Але ось іще одне питання – це, звичайно ж, далекобійні атакамси. Тобто це вже питання від Сполучених Штатів. І, звісно ж, ця ракета балістична, вона є масова. І ми маємо досвід вже застосування тих таких славетних хаймерсів по ворожим позиціям. Тому, звісно ж, ця ракета значно підсилила нас, тому що удари по російській комунікації, по російським тилам – це те, що, власне, руйнує ось цього великого, такого об'ємного монстра, який споживає багато ресурсів – людських, паливних, боєприпасів і так далі. От по їхнім складам, по їхнім логістичним центрам і потрібно бити отакою зброєю, як атакамси. Ми знаємо, як користуватися і такими ракетами, і тут питання лише до американської сторони. Наскільки швидко вони поставлять нам ось цю зброю? Звісно ж, нам би вона дуже допомогла в умовах нашого наступу. І наразі Україна робить все можливе, щоб отримати ці ракети. На продовження підтримки Заходу теми, треба бути абсолютно наївним, щоб припускати, що Росія не втручається у процес. А от на вашу думку, яким чином РФ намагається зашкодити, зірвати поставки? Треба сказати, що Росія сьогодні на Заході обрала дві такі ключові цілі. Це, от, власне, постачання зброї і будь-яка інша допомога для України. Тобто, так, ми бачимо ці удари по, якраз, власне кажучи, по інфраструктурі України, і бачимо ті меседжі, які запускає сьогодні Росія. Про те, що, мовляв, зброя лише продовжить війну, що ця війна буде дуже кровопролитна. Бачимо і також інші наративи про те, що, мовляв, Україна неефективно використовує зброю. І
різні меседжі там про корупцію, які розганяють так само російські ботоферми, але також і ізоляціоністські настрої, які поширюють росіяни в наших західних суспільствах, в суспільствах країн-партнерів. Тобто розуміємо, що вони прив'язують, штучно прив'язують здорожчання рівня життя до допомоги України. Тобто меседж росіян дуже простий. Давайте ми перестанемо, припинимо допомагати Україні, і тоді, мовляв, буде і електроенергія, і ціни, і інші там комунальні платежі будуть на тому самому рівні. Отже, таким чином приходять до влади от такі навіть популістичні рухи, там праворадикальні чи ліворадикальні, які відіграють меседж Кремля. Нам потрібно розуміти, що ми живемо в епоху нових воєн, і от саме ці комунікаційні війни, інформаційні війни, вони є невід'ємною складовою від війни безпосередньо на полі бою. Протистояти таким російським вкидам, не дати розхитати західні суспільства, не дати розхитати цю західну єдність, оце є новий виклик, який стоїть перед всією нашою коаліцією. Пане Сергію, дуже дякую вам за ваш час. Радий вас бачити. Я нагадаю, дякую, що в ефірі у нас був Сергій Кузан, директор Українського центру безпеки та співробітництва та військовий експерт. Дякую вам ще раз. Дякую.